Зразу купуємось на другу гаївочку. Пари залишаються. Робимо, просимо наших старших гостей зробити більше місця для маленьких. Трошки ще, будь ласка, відійдіть назад, бо наші маленькі не мають місця. Так. Стаємо по парах і готуємося до наступного танцю. Знову, дітки, дивимося на ганну свою фотану. Іроніка, іроніка. Так, стаємо по парах і дивимось уважно. Спочатку ми, як танцювали до того, за ручки крутимо по колу, так? Ми вже так крутилися. Потім ми зупиняємося. І у нас хлопчик, будь ласка, друзі, увага, щоб ви знали, як робити. Хлопчик піднімає праву руку, дівчинка береться за праву руку і починає крутитись. Раз, два, три, чотири. А на 5, 6, 7, 8 йде до наступного хлопчика або наступної дівчинки. Тобто в нас, от зараз дивіться, як наступний хлопчик або дівчинка. Залежно від того, хто у вас стоїть в внутрішньому полі. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер зі мною, 1, 2, 3, 4 і наступний, так? І так в нас зараз дівчатка будуть переходити по колу. Добре? Всі зрозуміли? Хлопці залишаються на місці. І дівчатка, які в нас стоять в серединці кола, залишаються на місці. Ті, що з краю, біжають до наступного, так? Пробуємо, давайте без музики спробуємо. Стаємо одне напроти одного, так само, як ми літали самичками. Повертаємось одне до одного. І тепер дівчинка крутиться навколо ручки. Раз. 2, 3, 4 і перебігає до наступного. Перебігли швиденько. А тут вже нова в нас дівчинка. І знову крутимося. 1, 2, 3, 4 Перебігли до наступного. Зрозуміло. Ще раз. 1, 2, 3, 4 І перебігаємо до наступного. Пробуємо під музику, друзі. Пробуємо. Зараз подивимося, чи ні, ще попрацює. Включайте мене, будь ласка, другого гаївочку. І 1, 2, 3, 4 перебігли. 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 1, 2, 3, 4 перебігаємо. 1, 2, 3, 4 перебігаємо. 1, 2, 3, 4 Швиденько формуємо пари і ще раз танцюємо попередній танець, бо тут у нас трошки важко. Ще раз стаємо в коло і будемо танцювати перший танець, ви його вже добре знаєте. Так, готуємося швиденько. Раз, два, три, лобок. Раз, два, три, лобок. Раз, два, три, лобок. Раз, два, три, лобок. Раз, два, три, лобок.
Раз, два, три, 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 два,
нас молодці. Патріотично запевняю. А зараз гаївка «Кривий танець». Швиденько стоїмо за ручки в коло красиве, велике. Так, швиденько, швиденько, давайте руки. Thank you.
Сьогодні нас поєднує великодня радість, тому хочеться спільно співати, разом забавлятися, прославляти Господа єдність. Дарунком для всіх нас буде пісня «Моя любове» ансамблю «Юність» Палацу культури «Дружба». Зустрічайте! Світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музику грай, мою пісню просто заспівай. І своє серденько на волю відпускай, а моя любов живе для тебе і живе. Вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекає, бо воно в тобі ти пам'ятав. Твоє серденько на волю відпускає. Данусю, як ти думаєш, чи запам'ятали учасники нашої забави, яка гаївка була найулюбленішою та найпопулярнішою в Україні? Ми запитаємо вони. Запам'ятали? Як називається найпопулярніша в Україні гаївка? Правильно, кривий танок! Прийшов час побавитися і старшим. Запрошуємо всіх на площу перемоги, де за декілька хвилин розпочнеться справа. Южницька гаївка. Така акція у місті Южному відбувається вперше. Ми так радіють, бо зараз ми дорослі зможемо брати участь у кривому танці, бо він буде дуже швидкий, просто занадто швидкий. Те, що ми бачили, це, можна сказати, була просто репетиція така собі. Я тебя, слышишь? Я тебя посильнее тебя.
Зараз вони розбиваються на команди згідно з кольором стрічки. Ось ми бачимо головний в команді, він з віночком, так? Так. З віночком, і обов'язково у кожного повинна бути стрічка. Кожної команди є свій колір. А який вік має бути учасників? Мені здається, що будь-який, головне, щоб не маленькі дітки, тому що з маленькими ми вже провели все на тому майданчику, тепер тут на цьому майдані великому, може більш дорослими дітьми, які можуть взяти тент, які вони зможуть бігати і не падати. Пане Тарасе, удачі вам! Дякую. Ось ми бачимо, що збирають свої кола. Друзі, будь ласка, розходьтеся вглиб, щоб між колами був простір. Друзі, швидше, туди далі, в нас дуже багато місця. Ксенія Юркевич. Так. Вона організатор. Запрошуємо всіх приєднатися до нашої молоді. З волонтерами вона займалася. Чекаємо, просимо, спускайтеся до нас до сюди. Цього. А зараз долучилися до волонтерів, ще долучили просто людей, які прийшли на святкування, і ось їм вручили стрічки і сказали, що друзі, навчитися цьому. Зараз у нас відбувається таким чином. Зараз у нас є поділ на 7 команд. У нас є команда зелена. Це є дерево життя, символ життя. Ось, привітаємо зелену команду нашу, так? Команди, привітайте свою команду сусідів. Так, далі в нас є синя команда, рибок. Вітаємо нашу синю команду. Команда жовтих. Вітаємо команду жовтих. Червоних, сонячних, гарячих, вітаємо. Фіолетових. Помаранчевих. І рожевих. Вітаємо. Тепер, друзі, у кого наші волонтери ходили і запрошували вас до танцю, у вас на руці є смужка або помаранчева, або жовта, або синя, будь ласка, приєднуйтеся до свого кола. Давайте ще раз покажемо, де у нас яке коло, щоб люди могли приєднуватися. Ще раз, команда зелених, Христос воскрес! Команда синіх, Христос воскрес! Команда жовтих, Христос воскрес! Є! Команда помаранчевих, Христос воскрес! Фіолетових команда, Христос воскрес! І рожевих, команда рожевих, Христос воскрес! Червоні, так, вибачте, Христос воскрес, червона команда. Тепер запрошуємо всіх бажаючих, старших, молодших, приєднуватися в танець. Немає значення вже дуже, в яке коло ви приєднаєтесь. Просто приєднуйтесь до нас, танцюйте з нами, буде весело, буде красива забава. І кольла, будь ласка, посувайтеся ще вглиб. От коло жовтих, будь ласка, посуньтеся трошки далі. Коло жовтих, так. І коло червоних, будь ласка, посуньтесь далі. Коло даринки теж посуньтесь, будь ласка, трохи далі. Так, готуємось до першої гаївки. Перша гаївка у нас називається гречаники. Наші волонтери всі вміють танцювати цей танець. Друзі, формуйтеся по троє. Беріть людей. Формуємось по троє. Формуємось по троє лівим плечем до центру. Лівим плечем до центру, швиденько. Так, швиденько, швиденько, будь ласка. Приєднуйтесь, всі наші гості, приєднуйтесь в коло. Вибирає будь-яке коло, приєднуйтесь в коло. Друзі, швиденько, швиденько, будемо починати. Так, кожен знаходить собі коло. Так, починаємо, до нас приєднається. Лівим плечем до центру стаємо, так? Будь ласка, правила зараз волонтери не пояснюю, я зараз все покажу. Лівим плечем до центру повертаємося. Тепер дивимося. Ось, наша трійка. Всі, будь ласка, подивіться сюди. Ось, в нас троє. Центр у нас, відповідно, там. Так, так, як ви стоїте. Дивіться, перші 4 восьмірки я буду рахувати 4 рази до 8.
Ми просто стрибаємо, легеньким кроком вперед стрибаємо. Потім ми зупиняємося. І спочатку ті дівчата, які в нас стоять в внутрішньому колі, так як Гануся зараз, вони йдуть під руку. Дивіться, раз, два, три, Богдан за ними, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер я зовнішнє коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову внутрішнє. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчуємо. І знову біжимо. Зараз ми спробуємо, почекайте. І знову біжимо. Чотири вісьмірки. Потім ми зупиняємося, обнімаємося всі за пояс. І дивіться, що в нас утворюється. Кожна трійка має свого центру. От зараз в нас центр Богдан, так? І ми крутимось навколо себе, навколо Богдана. В одну сторону спочатку в коло, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Ось це наша комбінація рухів. Далі піде все по колу. Зрозуміло? Єдине, будь ласка, увага. Там в середині пісні буде невеличка пауза. Ми на ній пару секунд відпочиваємо і продовжуємо далі. Пробуємо. Так, пробуємо зараз без музики. Беремо строї за руки і йдемо чотири вісьмірки вперед. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Скачемо, танцюємо, тримаємо коло. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Завершуємо. І під руки, зовнішнє коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, внутрішнє знову. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Побігли. Раз, два, три, чотири, за руки. Раз, два, три, чотири, тримаємо коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, зупиняємося. Зупиняємося. Обнімаємось за пояс. І навколо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стоп. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знову в танець. Друзі, беремо спроможних танцювати наших спостерігачів в коло. Будь ласка, приєднуйтесь до нас. А ми пробуємо під музику. Готуємося! Готуємося! Оп, мої гречаники! Оп, мої гречаники! Оп, мої гречаники! Зупиняємося друг, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, знову, раз, два, три, чотири, вісім, далі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, чекайте, це ми якраз відпочиваємо тут, біжимо. Біжимо. Обнімаємося. Три, чотири, п'ять, шість, крутимося. Три, чотири, п'ять, шість, сім, знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, біжимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І другий годин, і раз,
Пару зауважень, це до волонтерів. Дорогі волонтери, тримайте коло і зробіть так, щоб в кожній вашій трійці було по одному волонтеру. Щоб дітки самі, які прийшли гості до нас, щоб вони, щоб вони добре справлялися з цим усім. І далі, тримайте коло і попросимо, щоби отут трохи замало місця нашим колом. Якось попросимо коло, будь ласка, коло. Яке ви крайнє коло? Колір, я не пам'ятаю. Сині, так? Трошки посуньтеся до проспекту, трошки. Відповідно, коло червоних посувається трошки в бік до Олімпу, так. Тут коло, який колір ви? Фіолетових, трошки посуваєтесь до червоних, і у вас буде трохи більше місця. Друзі, пробуємо ще раз цю гаївку, добре? Пробуємо, стаємо знову по троє і починаємо танцювати. Так, готуємось, музика. Це лише перша гаївка. А їх багато. Нам іде кілька. Готуємось, ні, стоїмо. Тримаємо коло, танцюємо. І побігли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Маленькі кроки, не спішимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три. І в ці руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову так. На колу, бігемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз. Тримаємо сусідів. По колу. Два, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. І бігемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупиняємося, обнімаємо і крутимося. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І біжимо. Так. Маємо трохи відпочинку. Так святкують Великдень Южного. Зупиняємось під руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову внутрішнє коло. Раз, два, три, чотири. Коло тримаємо. По колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тримаємо коло. Молодці, опиняємось! Молодці! Ще раз дякуємо собі, що ви такі прекрасні тут є. Так, питаємо, чи у нас є бажаючі ще потанцювати. Просимо зараз, ні, в плані, от люди, які стоять і спостерігають, чи їм там не сумно. Ми просимо їх приєднуватись, зараз буде такий дуже відпочинковий, дуже повільний такий танець, тому просимо приєднуватись до нас і формувати велике одне єдине коло. Друзі, про всі кола. Ага, перепрошую, будь ласка, коло червоних, вставайте всередині. Дівчатка, ви чого не танцюєте? Червоні, будь ласка, з дітками маленькими, ставайте всередині. Червоне, навколо нього формуються жовте, жовте, помаранчеве і фіолетове. Всередині у нас червоне коло, друзі, швиденько.
має бути три кола. Всередині маленьке, середнє і найбільше зовнішнє. Всередині, значить, підніміть руку, не менше коло. Є коло, так? Тепер середнє коло. Сформувалось чи ні? Піднімаємо ручки, середнє коло. І ті, що підходять, друзі, формуйте третє коло найбільше. І там групка. Приєднуйтесь, велике коло. Тільки, будь ласка, ви дуже тісно сформувались. Трошки більше простору. Вирівняйтесь, випростіться. І трошки змістіться до середини. Щоб ви були на одному рівні, ніби з проспектом. Трошки посуньтеся. До будинку культури. В сторону будинку культури. Три кола є сформовані. Ще раз перевіряємо. Найменше коло. Є. Середнє коло. Є. Ланцюг є. Правда? І зовнішнє коло є. Є. Дуже велике. Класно. Тепер дивіться. Ми просто легенько йдемо, танцюємо. Найменше коло йде за годинниковою стрілкою. Ану, пробуємо. Середнє коло йде за годинниковою стрілкою. Так. Відповідно, середнє йде протилежно до першого кола найменшого, і крайнє знову за годинниковою стрілкою. Ось, і зараз слово ведучим. Зупиняємось, зараз ви будете знати, як рухатись. Зупиняємось і чекаємо. Сьогодні на нашому святі багато гостей. До речі, є один гість, який завітав із Дроговича. Це студент духовної семінарії Руслан Стецик. Він є учасником найбільшої в Україні гаївки, де брало участь 5,5 тисяч людей. Уявляєте, як важко це організувати? Я навіть не уявляю. Ця гаївка проводилась у місті Дрогобичі і увійшла у книгу рекордів України. Руслане, підніміться, будь ласка. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Христос воскрес! Свято вас вітаю, велике місто Южне. Дійсно, в Дрогобичі зробили рекорд, який всеукраїнський, а може і всесвітній, бо гаївки тільки в Україні водять. Так, зібрали дуже багато людей, і танцювалося місто. І знаєте, напевно, друге місто після нас буде рекорд, це буде Южне. Тримайте так, але мало того, ви ще й поборіть рекорд, перевершіть, ще більше зробити. Так що запрошую ще більше людей, щоб той рекорд ми встановили, ми його ще більше зробили. Руслане, а яке населення у Дрогобичі? Населення близько 80 тисяч. Ну, дивлячись, скільки населення багато, так що, я думаю, рекорд не був великий. Пару тисяч, не було там багато людей, десь 5 тисяч людей. Але я думаю, може, зараз ще місто підійде, бо я знаю, Южному десь живе близько 40 тисяч, так? 33. Так що у вас є стимул. Давайте поборімо рекорд. Наступного року ми точно спробуємо побороти рекорд Дрогобичу. Ти молились? А ми заряджені силою дружньої посмішки і дотику руки. Друга під пісню «Щоночі місяць молодий» у виконанні Руслана запускаємо наше спільне коло. Підходьте, друзі, підходьте всі. Чи місяць молодий, вдягнувши зірок вишиванку, по срібній стежці по воді, де до русалок на гулянку, по срібній стежці по воді, де до русалок на гулянку. Високінку і зверху зелено з веселість пожарів та на груз.